бачите, коли бере посеред виступає стопом на уникає. А замість того, щоб його проводити, у нього динаміка посила. Розумієте? У вас ось хочете приймати, хочете мій. Thank you.
Суривазда, привіти мочі, кокі хосам. Суривазда, привіти мочі, кокі хосам. Ходімо. Пульс. Thank you.
Katamochi nikadze wa saye ni. Katamochi nikadze wa saye ni. Hajime. Kurwaz. Thank you.
Ta. Thank you.
Читева, катамочи, хишиши мені. Катамочи, хишиши мені. Хачиме. Ніколи не піднімається одною рукою в іншу руку. Це нелогічно, нереально і за тим немає нічого. Тільки ваші бедра. Ця рука просто піднімається до определеного моменту. Її роль не є. Дивіться. От з цього моменту вона вже важлива. Ніхто не підіває руку його. Не підіває, не треба бути. Не я просто. Thank you.
Роман, поправку. Його просто три рази дайте. Ні, от берете за два точки. Він зав'язується, потім пульс якимось чином може розв'язати. Чіте ваза, рівте мочі, тенчі на гені. Рівте мочі, тенчі на гені. Наджимаємо. Пульс!